Служба безпеки України задокументувала злочинну діяльність та повідомила про підозру ще двом проросійським агітаторам на Черкащині. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України вони почали публічно підтримувати російську збройну агресію. За даними слідства, одним із прокремлівських прихильників виявився співробітник структурного підрозділу Черкаської обласної державної адміністрації, іншим – працівник одного із об'єктів критичної інфраструктури з Венегород. У спілкуванні серед власного оточення та колег вони заперечували тимчасову окупацію територій України, виправдовували вчинення воєнних злочинів загарбниками та захоплювалися досягненнями російських військових. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозри за частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікації її учасників. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.